Ми перемагаємо. Або інакший варіант. Інакший варіант ми не розглядаємо. По городам АТО какие-нибудь опасные ситуации вы попадали? Вы знаете, перший раз, коли ти попадаєш кудись, це страшно. Далі це не є страшно, просто є певні правила, які треба знати. І просто, якщо ваш автобус зупинився біля зеленки, і ти хочеш сходити в туалет, я перепрошую, то треба думати, що можуть бути розтяжки, наприклад. Да? Але коли ти цю інформацію знаєш, ти вже трошки інакше до цього ставишся. Наприклад, це такий момент. Є. Ну це треба просто знати, всю інформацію треба знати. Якщо ти знаєш інформацію, тобі значно легше її не боятися. Плюс ще інші речі якісь. Крім того, я вам одразу скажу, що в усіх містах і в Києві так само люди, які зараз не на фронті, через ті чи інші обставини, але які допомагають фронту, так чи інакше проходять вишколи. Це і стрільби, і тактичні речі, і як треба реагувати на ті чи інші речі, меддопомога, надання першої невідкладної допомоги. Тобто я так само, я хожу на стрільби, я хожу на снайперські стрільби, я вивчаюся, крім того, що я їжджу по безпосередній своїй діяльності, я ще займаюся такими речами. Тому це все важливо знати, важливо знати, як треба обороняти місто. І ці знання дуже скорому майбутньому зробить нас дуже сильними і абсолютно непереможними. Так просто сталося, що Україна була не підготовлена до цього, тому що ніхто не думав, що з боку Росії буде така історія. І бо саме вони розв'язали цю війну, будемо так це називати. І українці ніколи не могли собі навіть уявити, що так воно буде. Це сталося. І тепер нам треба це розуміти і бути завжди готовими. Тоді ми будемо сильними.